Коли я думаю про будинок мрії, я завжди чую звук моря зовні. І я б дуже хотіла, щоб він знаходився десь на морі або океані. І щоб там дуже багато було рідних людей, щоб цей будинок мав свою душу, своє тепло, і щоб там завжди було затишно, і хотілося там бути, і хотілося туди повертатися.